деякі кажуть, що в нас свої проповідники, то якщо вони вам не сказали, що ви народжені згори і і винове творіння, а в більшості я говорю з людьми, вони не знають цього. Якщо не сказали вам, що Дух Христів під час того, як ви народжуєте згори у вас, а вони не знають цього. Коли говорить, що Христос у вас і Він приходить зі всім розумом своїм, і у вас розум Христів, вони вже дивляться великими очима. Коли їм кажуть, що без Бога нічого не можеш робити, то вони кажуть, що без Бога ні до порога. Можливо, що ти будеш таким калікою, що ти до порога не дійдеш, справді. Але істина не до порога, а взагалі і за порогом перепрошую. І далі, і далі, поки ти вже того і порога бачити не будеш, без Бога нічого неможливо робити. Алілуя. Якщо вам не розказали, що ви храм Духа Святого, а люди цього не знають, справді не знають. І я сьогодні говорю, і, можливо, хтось послухає це. Ти храм Духа Святого. Хто живе в твому храмі? Бог хоче що? Він посилає Духа Святого. Він посилає що? дар сили Духа Святого. Дух Святий приходить з чим? Зі всім помазанням. Він приходить зі всією силою. Він приходить з наукою якою Божественною самого Бога. Він творить по Слову Божому. Якщо ти визнаєш це, признаєш і покличеш Духа Святого, і він поселиться в тобі, О, Господь. А скільки людей є ті, що кажуть, ми прийняли Духа Святого? І ніякої дії навколо них. А ми на мовах молимося? І моляться сотнями тисячами на мовах. І ні одного є. А Бог каже, що? Отримуєте дари. Дари моління на мовах і що? І дар тлумачення, мов. То я перепрошую, одні отримують, значить, одне, другі мають отримати друге. Де воно, це друге? Де втрачене п'ятикратне служіння? Де наші апостоли? Куди вони ділися? О Господь. Якщо вам про це не казали, скільки людей по церквах знають, що помазання передають люди. Це неправда. Помазання до вас приходить в той час, в ту хвилину, в ту мить, коли ви приймаєте Ісуса Христа за Господа. Не говорить про те, що людям, що церква має мати всі дари. Я перепрошую, якщо в вашій церкві 50-100 чоловік раніше не було більших церков, і ми читаємо: церква мала всі дари. Чому? Та Дух Святий забезпечував всіма дарами церкву для чого? Щоб виконати волю Божу. Якщо вам не розказали, які чудеса і знамена будуть супроводжувати тих, які проповідують істину, то істини там нема. Ви слухаєте слово, виходите, наповнюєтесь, засоряючи свій розум. Якимись новими правилами, умозаключеннями, видумками, після чого ви йдете, і у вас недавно все працювало, ви клали руки на хворих, вони зцілялись, ви бісів виганяли іменем Ісуса Христа у вашій присутності. Люди очищувалися, а тепер нічого не діє. Чому? Да ви засмітили. Засмітили цим сміттям, яке додають до Слова Божого, де нема істини, там є що? Там є брехня. Кого? Сатани. І часто ці люди своїм якимись надзвичайними, будемо казати, роздумами, глибокими роздумами по 20-30 років так загружають людей, щоб самий простий прийом покладіть руки на хворих і вони були зцілені, люди не можуть виконати. Цей прийом дав нам Христос.